На війні він втратив око. Скалка пройшла крізь нього і так глибоко засіла у мізку, що лікарі витягти її не змогли. Тож з нею він тепер житиме завжди. Це поранення. 24-річний Євген Поплавський отримав біля Дебальцевого. Розвідник Збройних сил кілька років служив в армії, хотів пов'язати з військовою справою все життя. Але тепер, коли втратив око, хіба зможе вчити інших? Бійця навідала Євгенія Токар. Євген виходить із палати і відразу просить настати по ліву руку. Правого ока у нього нема. Я вже привик, тому що його нет. Він постійно торкається пов'язки, бо незручно і тисне, та зняти її поки не наважився. Неприємне відчуття. Не буду відкривати, називати. Біль трохи вщухає, він розповідає, що сталося. 3 місяці тому неподалік Дебальцевого його батальйон вогнем накрили терористи. Слышу бам, бам, бам. На третій бам. Я вже слышав дзвон в ушах, присів, і я бачу, у мене хлещить кров. Але що сталося, тоді не збагнув. Побратими миттю доправили до лікарні. Там кілька операцій та штучна кома. Отямився вже із зав'язкою на оці та без половини черепа. Осколок пройшов через глаз, пройшов через мозг і зупинився в черепі. Тут він зупинився. Він повредив частину лобної долі, частину височної, навіть 3, і частину тіменної долі. В принципі, це смертельне ранення. Лікарі кажуть, те, що він вижив, справжнє диво. Та ще кілька день вони не наважувалися йому зізнатися, око Євген втратив. І я його спрашував постійно: доктор, скажіть, у мене є глаз чи ні? Я ж повинен знати, називається правду. Він спочатку енний період часу не говорив, а потім він сказав, що Женя, тебе нема ока. Та найбільше боявся, аби не дізналася мама. Її оберігали, навіть не казав, що на війні. Для неї син, розвідник Збройних сил, завжди був на навчання. Я чую, вроді би, як стріляють. Я його питаю, кажу: Жені, а що там, кажу, стріляю? А він каже: ой, мам, то, каже, танки нам привезли на полігон, де пристрілюють після ремонту. Ну, я ж все йому вірила. За 300 кілометрів від сина в маленькій хатинці вона й досі не знаходить спокою. Світлана Михайлівна перебирає фотографії, показує, який був гарний, та згадує той страшний день, коли дізналася Євген у лікарні. Він каже: мам, ти тільки не переживай. Кажу: а що таке? Він каже: мам, ну, ранення в голову. Кажу: я знаю. Він каже: мам, глаза немає. Одразу все покинула і гайнула до сина. Місяць не відходила ні на мить. Я йому тільки казала, що синок, все буде хорошо. Головне, що ти живий, що ти здоровий, ноги, руки цілі є. Кажу, а остальне, синок, все буде. Та єдине, перед чим лікарі безсилі, це скалка, що застрягла в мізку. Вона із ним тепер на все життя. Його зовсім не треба трогати. Для того, щоб його убрати, це потрібно зробити розріз, зробити трепанацію, тобто випилити кусок кості. Поэтому лишнюю травму наносити мозгу не треба. Попереду в Євгена ще 2 операції. Череп мають закрити пластиною, а замість втраченого ока зроблять кришталик. Та бачити він на нього не зможе. Потім довга реабілітація. Допомогти бійцеві можна ось за цим рахунком. Євген помалу будує плани на майбутнє, звикає до того, що зі службою доведеться розпрощатися. Та хоче, бодай, навчати військової справи інших. Що я знаю, я все покажу, все розкажу, все научу. Ну, звісно, не так уже я буду показувати, як показував раніше, тому що угол обзору вже менше. Дуже тяжко, каже, звикати дивитися на світ по-іншому. Та він, каже, сильний, він звик. Коли просипаюсь, і хочеться подивитися на світ точно так же, як і я дивив на це до моменту отримання ранення. Я зараз от вспоминаю, це дуже, дуже добре. Євгенія Токар, Олександр Хоменко, програма «Вікна СТБ».